Unprecedented strikes in the heart of the capital. A missile targeting this pedestrian bridge. There were explosions that rocked the Ukrainian capital of Kyiv today. Досвід прильоту в велику багатоповерхівку у Дніпрі показав, що має бути створена emergency team в Україні. Команда швидкого реагування, годування, харчування і супорту людей. Коли команда ДСНС буде працювати 24/7, рятувати життя. В кожному місті, в великому місті регіоні у нас є один локальний emergency координатор, який відповідає за комунікацію з ДСНС напряму, який відповідає за комунікацію з партнерами. І я пам'ятаю той день, я отримав дзвінок о 7 ранку, що у нас великий приліт і треба виїжджати командою, годувати людей. І поки рухався на локацію, я дзвонив нашим партнерам, ресторанам і казав, що необхідно буде приготувати якусь кількість їжі. Давайте розпочнемо з сендвічів і води. Просто візьміть все, що є. Коли я приїхав на локацію, я зрозумів, що там дуже багато людей, тих, які постраждали, ДСНСників, лікарів, поліції, військових і тих, хто просто допомагає розгрібати завали. Було видно, що ось той сендвіч і та пляшка води не тільки підтримує калоріями, це ще й заспокоює психологічно. Створення такої команди – це абсолютно логічний розвиток подій в такій організації, як WCK. Адже ми маємо харчувати і давати продукти людям не тільки після того, як це сталося, а саме у момент, коли вони цього потребують. I'm seeing the pride of the team having experimented with a new way of working and us saying, wow, like, how do we spread that? How does that become more common? How do we show other people? And then they add their DNA to it, and you can see it in Kherson, and then Kharkiv, and in other places. That's magic. That's magic.